Великий чин прощення, свята молитва у останній день масляною у храмах божественні літургії за православними канонами, священники-парафіяни просять один у одного вибачення. Підходячи до Великого посту, головне звільнитися від образ і отримати прощення. Головний критерій готовності людини до оновлення свого життя. Починати творення власного духовного світу треба саме з прощення. Справжнє прощення, коли переборюєш самого себе, прощаючи навіть ті провини, які б здавалося не можна простити, ми робимо звичайні людські вчинки. Якщо немає взаємного прощення образ, то піст, зведений до простого утримання від їжі, втрачає свій духовний сенс. Просячи прощення у ближнього і прощаючи його, ми намагаємося примиритися з Господом, який по милості своїй прощає нам наші гріхи. Ми просимо Бога пробачити нам і віримо, що Отець Небесний чує наші молитви. Будемо ж все прощаючими і милостивими, бо як людям ви простите гріхи їхні, то простить вам ваш небесний Отець.